Я вітаю усіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. До вашої уваги передача «Знайомі незнайомці». З великою радістю хочу представити вам сьогоднішнього нашого гостя, гостя нашої передачі, відомого у місті лікаря, власне, завідувач хірургічного відділення Центральної районної лікарні, депутат Калузької міської ради Ярослав Васильович Кущак. Ярославе Васильовичу, мені дуже приємно, що ви погодилися на цю нашу зйомку, бо хотіла, щоб наші телеглядачі, калужани, трішечки дізналися про вас. От зараз переді мною сидить кремезний дядько, вродливий мужчина, впевнена, що хороший сім'янин, чую хороші відгуки як про лікаря. А от, власне, з чого починалося, де ви народилися, трішечки почнемо з того, про ваше дитинство, про батьків. Ну, в першу чергу, доброго здоров'я всім телеглядачам Калузького міського телебачення. Народився я в травні місяці 60-го року в місті Івано-Франківську. Батьки були звичайними, простими робітниками. Мати працювала на почті економістом. Тато пройшов рядовий шлях від звичайного слюсаря до і закінчив свою діяльність інспектором обласної газотехнічної інспекції. Дитячий садочок, причому тоді проблема була, ходив у російський садочок. Так, російський. Проблема була з наповнюванням дітей? Проблема була взагалі в садочок тоді, ага. Трошки. Це, угу. Ну, так сталося, що виховувався в дитячому садку з російськомовним. І таке було тоді. Але після садочка батьки віддали мене в школу. Я закінчив в 77-му році Івано-Франківську середню школу номер 5 з поглибленим вивченням німецької мови. Це була спецшкола по вивченню німецької мови. На той час в Франківську їх було дві. Одна школа була з вивченням англійської мови, друга школа була наша. П'ята школа по поглибленому вивченню німецької мови. Тобто ми з першого класу нас вже навчали німецької мови. І причому деякі предмети викладання, деяких предметів так само було, вчителям викладалося на німецькій мові. Ну, з приємністю згадую, звичайно, шкільні роки, бо це були гарні роки. Це було дитинство, як би там не було, розумієте, і що, під час навчання в школі почав активно займатися спортом, починав свою спортивну діяльність активну, спочатку в секції гандболу, після закриття секції перейшов в баскетбол. І закінчив свою, ну не закінчив, але активно виступав, грав за Івано-Франківську область, я був членом збірної команди області юнацької ще на той час по баскетболу. Ну а після того вже і в дорослій команді виступав, захищав честь. Батьки не заперечували ну, таке, як так би мовити, хобі спортивне. Ви знаєте, вони інколи виникали проблеми в якому плані, тому що треба було їхати на змагання і треба було, ну, батьки ж давали досвід, команда коли виїжджала. А тоді так було заведено, що тренера навіть не допускали до тренувань, ти мусив принести атестат, показати, які в тебе оцінки. Угу. Якщо в тебе гарні оцінки, то ти можеш ходити. Тобто, щоб це не було, не сказати, шкоду навчанню в школі. Розумієте, навіть було, пригадую, було і таке. Ну, але якось мені вдавалося поєднувати активні заняття спортом і навчанням, тому що закінчив я школу, маючи в атестаті одну четвірку. Всього на все. Ну, не медаліст, але вчився непогано. Добре, такі хороші спортивні досягнення. А ви обрали фах лікаря, що спонукало нелегкий фах, нелегку професію. Інколи десь вона і не є невдячна, як сприймають це люди. Що спонукало стати лікарем? Чесно сказати, я про професію лікаря взагалі навіть не думав і не мріяв.
тому що в мене в родині лікарів не було зовсім. У мене практично вся татова і мамина родина, вони, ну, будемо так казати, технічної спеціальності були. І тому, відверто кажучи, я був вибрав собі технічну спеціальність і думав поступати, ну, будемо так казати, в технічний вуз. Але в один прекрасний момент прийшли додому, до батьків. Прийшли, це було вже наприкінці 10 класу. Прийшли з нашого шановного медінституту, з відділу фізкультури, тренера, прийшли та й почали уговорювати моїх батьків, щоб я поступив в медінститут, що їм такий, ну, лікар-спортсмен гравець, потрібен. Він був гравець всього-навсі. І все-таки бо батько каже, ти вирішуй сам, мама трошки почала настоювати, розумієте, і в останній день подачі документів, замість документів віднести в нафти і газу, відніс документи до приймальної комісії Івано-Франківського державного медичного інституту. Поступив, відверто кажучи, завдяки знанням. Просто базові знання, які дала школа, ті базові знання в мене, ну, залишилися і були на той час. Були нотки такого, ну, жалю, шкоди, що ви пішли саме в медінститут, коли ви пішли вчитися. От відчули, коли пошкодували, був такий ж момент? Першого ляпаса я отримав через, ну, буквально перший місяць навчання на першому курсі медінституту, тому що ми поїхали, провчившись буквально тиждень, ми поїхали на першість України по баскетболу серед медвузів і зайняли там призове місце, ну і приїхали на інституті в центральному корпусі, висить, вітаємо команду. Це, ну і я приходжу на анатомію. Анатомії тоді звідчий кафедр був Мельман Єфім Львович, кличе мене. Каже, шановний, каже, ви знаєте, що нас інститут готує не спортсменів, каже, а лікарів. Каже, я все розумію. Але, каже, з вас не знімається відповідальність за навчання анатомії. І вся група вчила дві теми, а я змушений був вивчати чотири теми, щоб між парами здати відробити пропущені заняття, тому що анатомія – це була основа основ тоді в медінституті. І від того часу я зрозумів, що спорт спортом, а медицина є медицина. Ну, відповідно, помало почали вже відступати від тої спортивної діяльності чи ні? Чи надалі вже продовжувалося, але не настільки активно? Ні, активна спортивна діяльність продовжувалася надалі, практично до закінчення медінституту. То вам вдавалося поєднувати і спорт, і медицину? Важко було, дуже важко було вчитися, тому що тренування були 3-4 рази на тиждень, все одно змагання були і лишалися, чи за збірну області, чи за, ну, за інститут навіть не говорю, але поряд тим просто вдавалося мені ще, ну, крім теоретичної частини, будемо так казати, то я ще ходив по ночах Івано-Франківську другу міську клінічну лікарню, відділення хірургії. Я ходив зі своїм товаришем, ми збиралися, йшли ввечері, 8-9 година вечора, йшли в хірургію, дивилися, виконували роботу сестри, санітарки, коли відділ, ну, хірурги відділу починали кафедрані практикувати, так? Ну, вчився. Зміни, треба було бачити все на власні очі, бо теорія є теорією, треба було бачити. Хотів знати хірургію, хотів її бачити, так мовити, ближче. І практично до п'ятого курсу, з другого по п'ятий курс, я по ночах ходив цю лікарню, хірургічний відділ. Кажу, спочатку ми виконували роботу сестри, санітарки, потім нас вже допустили в операційну, стояли в операційній, дивилися. Потім допустили вже нас до асистенції, тобто ми приймали участь в операціях. І вже на шостому курсі, коли в субординатурі був в інституті, мене ця кафедра хірургії взяла до себе, і шостий курс я вже практично займався суто, вчився хірургії, там в другій міській клінічній лікарні. За що? Першу операцію коли свою зробили? Перша операція була на шостому курсі медінституту. Страх був? Ну, звичайно, що був страх, але
вчителі мої, тобто професори, практикуючі лікарі, бачили, що, напевно, хист до цього якийсь є, дозволили мені це провести, вони, звичайно, мені асистували, це однозначно, питань нема, розумієте, ну, але це була перша. Після закінчення медичного закладу, от, Франківськ, Франківська, а з Калушом, як ви потрапили до нашого міста? Уже і до вашого. Яким чином? Після закінчення інституту я був направлений по розподілу на роботу в Сумську область, місто Ахтирка Сумської області, де відпрацював з 83 по 87 рік рядовим, черговим, тобто ургентним хірургом Ахтирської центральної районної лікарні. Дуже приємні спогади про ці роки своєї діяльності, тому що, знаєте, колектив мене там сприйняв, ну, роботи було дуже багато. І основне, що лікарі колективу повірили мені, довірили мені, і я вже буквально через, працюючи рік в Ахтирці, вже був призначений старшим черговим хірургом. Тому що молодь підходила, розумієте, а все одно важкі ті чергування нести треба було. Руслан Васильович, у вашій біографії є таке слово «Чорнобиль». Ой, важка тема. Важка тема. Трішки. В 76-му році, коли сталася Чорнобильська аварія, мене було Ахтирським військкоматом призвано до лав армії. Я собі навіть не уявляв тоді, що це таке є, що це може бути, тому що все-таки в засобах масової інформації воно висвітлювалось, ну, трошки на той час по-інакшому. Але привезли мене в частину. Частина, яка стояла в полі, тобто палатки, нари. Привезли мене як офіцера. І в першій годині ночі я був в частині, а в 6-й ранку батальйон вже був, верніше, не в 6-й, ну, в 6-й підйом зранку, і в 8-й годині ми вже приступали до роботи на станції. Батальйон займався дезактивацією 3-го-4-го блоку. На той час це були розвалини, тому що після нас тільки ті приміщення, де робилася дезактивація, тільки тоді після нас йшли будівельники, йшли зварники, які витягували, тобто будували, тягнули цей саркофаг. Перед нами були одні шахтарі, які знизу під рактом робили подушку. Потім йшли ми, потім вже йшли, ну там не тільки моя частина, там ще декілька було частин, які займалися дезактивацією. Але справа в тому, що рівні радіації були настільки високі, розумієте, на той час, це ж все проломи, пройоми, звідки величезний фон ішов радіаційний. І нас, як сказати, фактично дезактивацією займалися 2 тижні. Після 2 тижнів мене вже на станцію не випускали. Тому що цього було достатньо. Так, тоді існував такий принцип, що більше 25 рентген на той момент, на той час, ти не мав права, тобто не дозволялося більше набрати дозу. Розумієте, бо це трошки йшла вже фінансова сторона питання, тому що більше, хто набрав більше, кого більше 25 рентген, хто набрав дозу опромінення, значить, ну, по-перше, загроза променевої хвороби, а по-друге, саме основне, що було, що там в 10-кратному розмірі виплачувалася компенсація тим людям. І дві частини, дві неділі я вже в частині просто ходив черговим по частині, чекав, поки на мене, як на офіцера, прийшла пофамільна замена. Тільки тоді мене звільнили звідти, з цієї частини. Ну, єдине, що можу сказати, звичайно, що це безслідно не проходило, не пройшло, тому що буквально повернувшись до Ахтирки, приступивши до роботи, я буквально за тиждень вже був, знаходився в терапевтичному відділі, ну, стан здоров'я погіршився. Хоча до цього моменту, вважаючи себе діючим спортсменом, це я взагалі ніяких, так мовити, відхилень здоров'я не відчував. Ну,
прийшлось трошки полікуватися, хоч теж моменти були, забороняли лікарям адміністрації писати пов'язку, тобто, що це пов'язано з перебуванням на станції. Ну, була така система тоді в ті радянські часи. Просто не афішувалося, і в історії хвороби не писалося, що це моє захворювання пов'язується з перебуванням, ну, з ліквідацією наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ну, ви бачите, Бог добрий, живий. Живий, здоровий, вродливий, розумний. Як до Калуша потрапили? В Калуш я приїхав на роботу в вересні 87-го року. Почав працювати в районній лікарні на Каракає. На той час у нас вже існувало дві лікарні. Це медсанчастина виробничого об'єднання «Хлорвініл» і центральна районна лікарня, яка розміщувалася на Каракає. Почав працювати рядовим хірургом в стаціонарі, як черговий хірург, і в поліклініці на прийомі. І в 90-му році наше відділення з Каракая було переведено вже в лікарню в Підгірки. Хірургічний відділ мається на увазі. І тоді в нас вже існувало два відділи. Одним відділом завідував Іван Дмитрович Примак, і другим відділом починала завідувати Марія Михайлівна Білінчук, потім її змінив Богдан Дмитрович Кузик. І так тривало до з 90-го до 2000, з 90 до 2000 року. І 1 січня 2000 року тодішній директор територіального медичного об'єднання Євген Олександрович Процюк, ну, зрозумів, напевно, що недоцільно тримати два хірургічних відділи з таким штатом, об'єднав два відділи. Це на четвертому поверсі вже створили з двох відділів, був створений один єдиний відділ. Спочатку цим відділом звідував Іван Дмитрович Примак, ну, а з лютого 2000 року був призначений на посаду завідувача я. Дуже понад 11 років, минуло 11 років, так? Так, минуло цікаво. 11 років. Цікаво. Ну, поки що ще завідуючи. Ярослав Васильович, трішечки ми медицину вашу, професію відложимо. Я знаю, що саме 90-й рік теж є досить пам'ятним у вашому житті. Звичайно, як кожної людини, є у вас сім'я, є дружина, наскільки мені відомо, є двоє чарівних дочок. Але от мені цікаво, як ви познайомилися зі своєю дружиною. Ви з Франківська, вона калушанка. Так. Де ви познайомилися? Це досить цікава історія, але розкажіть. Жінка калушанка. Корінна, будемо так казати. Корінна калушанка. Значить, познайомилися ми з нею, ну, будемо так казати, абсолютно випадково. Я, приїхавши на чергування в центральну районну лікарню, це був 89-й рік, був один такий момент, що, ну, машина стояла коло приймального відділу, і був такий момент, що, ну, хотіли машину обікрасти. Чи зняти колеса, чи зняти шкло лобове, я не знаю. Ми тоді вийшли з операційної, санітарочка прибігла з приймальної, каже, там хтось коло вашої машини крутиться. Ну, цього не сталося, але я прийняв рішення, звернувся до Ярослава Миколаївича Андрієва, з яким ми разом працювали. Каже, ти живеш недалеко, чи можна буду приїжджати на чергування, залишати тут у батьків твоїх машину, бо все-таки, кажу, там небезпека, там це. Він дав дозвіл. Ну, і так вийшло, що я тут і зауважив майбутню свою дружину. Тобто ви поставили раз автомобіль, другий раз, а тепер уже... Постійно вже тут приписаний автомобіль. З 90-го року вже весь час, вже, можливо, і автомобілі змінювалися, змінилося все. Але і тут, я вже тут приписався, разом з машиною. Ви тут приписалися, тобто ви зараз проживаєте тут з дружиною, розкажіть трішки. Проживаю в 90-му році ми з моєю дружиною Оксаною, одружилися. Вона закінчила Київський інститут харчової промисловості по спеціальності технолог. На даний момент вона працює технологом
однієї з міни пекарень міста Калуша. Ну, ще одну таємницю скажіть, що найсмачніший у Калуші хліб – це технологія, власне, Ярослава Васильовича, дружини пані Оксани. І, можливо, я так рекламу роблю саме цій пекарні, але, щоправда, то не гріх, найсмачніший домашній хліб – це є технологія пані Оксани, наскільки мені так, відомо. Та? Так, це її рецептура, це її технологія. Живемо ми в хаті її батьків, разом з її батьками. Дай Боже їм здоров'я, Микола Петрович, Марія Васильівна, чудові, прекрасні люди. Маємо двоє дітей, двоє гарних донечок. Іринка, 91-го року народження, вона на даний момент є студенткою 3-го курсу Національного медичного університету в місті Івано-Франківську. І Мар'янка, 92-го року народження, яка є студенткою 2-го курсу Прикарпатського університету імені Стефаника. Тобто старша дочка обрала теж той шлях, що і батько? Ну, ви знаєте, важко було дитину переконати не робити цього. Чогось так сталося, що вона, ну, навчаючись в Калуші в 3-й школі, вона інколи ходила зі мною на роботу, бачила це все. Вона, і були такі моменти, що вона попросилася, каже, чи можна постояти в операційній, подивитися. Ну, дозволив їй. І коли підійшов час вибору її фаху, я один момент, чесно кажучи, її відмовляв від цього. Тому що вона чудово бачила, що це є за робота хірурга. Ніч, свято, не свято, вихідний день. Все одно на роботу викликають, тому що надавати допомогу треба було. І я вважав, що для жінки цього не потрібно. Але вона все-таки настояла. Добрі люди мені кажуть, а нащо ти відмовляєшся, ти краще їй допоможи. Ну, і вона, це, до речі, був перший рік, коли йшло тестування. Вона поступала в тести. Вона, написавши тести, пройшла на перший курс, тобто поступила до Національного державного медичного університету. Молодша дочка не хотіла? Молодша категорично відмовилася, каже, я не хочу цього. Ну, я не переконував, тому що я вважаю, що діти повинні самі обирати, щоб вони потім не шкодували, не жалкували, що от ви мене там запхали в інститут чи це. Я вважаю, що вони повинні самі це зрозуміти, що це... Я, можливо, я трошки по собі суджу, тому що коли я пішов в медицину і отримав того першого ляпаса, то сказав сам собі, якщо ти не будеш вчитися, то хто ти будеш? Коли дійшло діло до вибору професії, ну, я так подумав собі, ну, треба, напевно, бути хірургом, бо хірург, ти зробив, і є результат. І маєш результат. І маєш результат на лице, розумієте? Хоча, може, трошки тоді ілюзії грали, бо я... Не думав, що це буде настільки важка і складна. А коли зрозуміли, що настільки важка професія? Ну, почав розуміти це в інституті, чесно кажучи. А зрозумів до кінця... Конкретно, серйозно. Зрозумів до кінця і повністю це вже працюючи самостійно в Вухтерській центральній районній лікарні Сумської області. Тому що треба було самому рішення прийняти. Розумієте, не так просто, ну, будемо так казати, поставити діагноз і прийняти рішення, людину прооперувати, людину виходити, щоб людина пішла від тебе здорова і сказала дякую. А тоді я на початках вже зрозумів достеменно, але назад шляху вже не було. Ярослав Васильович, звичайно, ви щойно сказали, професія хірурга, то взагалі лікаря не є легкою, але який Ярослав Васильович вдома, коли він не на роботі? Який сім'янин, який господар, який батько, хоча зараз вже діти навчаються в університеті, але... Ну, напевно, це питання мала би відповісти дружина, який я є сім'янин. Ну, не можу я себе хвалити. Або батьки. Зумієте, ну, професія хірурга настільки важка, якщо їй віддаватися, щиро віддаватися, любити її, що інколи, ну, приходиш з роботи додому, і бувають такі моменти, що нічого не хочеться вже. Ні робити, ні
хочеться просто відпочити, тому що від ранку до вечора і ночі, ті недоспані, безсонні ночі, розумієте, ну, постійно на зв'язку, розумієте, постійно дзвонять хворі, дзвонять колеги по роботі, треба десь порадитись. Зміти в якомусь питанні. Треба дуже часто сідаєш в машину, їдеш в лікарню серед ночі, не серед ночі, вихідний, не вихідний. З Франківська бувають такі моменти, що я в місті Івано-Франківську дзвонять, треба. Сідаю з Франківська, вертаюся назад на роботу, бо треба допомогти людям. Це ж основне. Хірург не може бути один, зміти, в операційній працює і оперує хірургічна бригада. Не можна сказати, що я один і все. До речі, користуючись нагодою, я хочу щиро подякувати всім своїм вчителям, попередникам. Ну, з приємністю згадую, я починав працювати, коли ще завідуючим відділом у Козін Віктор Фоміч, на жаль, покійний. Іван Дмитрович Приймак, Марія Михайлівна Білінчук, Богдан Дмитрович Кузик – це ті хірурги, які, дай Боже їм здоров'я, на сьогоднішній день ще працюють. З вдячністю просто їм дякую за, ну, так само за навчання, за роки роботи. Ну і... Уже ви тепер як вчитель, у вас є свої учні? Ви знаєте, так, фізіологія фізіологією, зміна поколінь повинна бути, розумієте, і у нас на сьогоднішній день підійшла молода плеяда молодих хірургів, ну, яким я щиро допомагаю, навчаю їх, ну, те, що я знаю, те, що я вмію, я передаю повністю свої знання їм, я їм допомагаю. Тобто, маючи якийсь досвід роботи, я зобов'язаний це робити. Тому що інакше, ну, перспективи не буде взагалі в хірургії, якщо не навчати хірурга, якщо можна так по великому рахунку сказати, якщо не зробити свою школу. Видите? Тому я думаю, що, ну, є в нас зараз дуже багато перспективних молодих хірургів, ще, можливо, трошки там... Два, три, ну вони вже самі починають працювати. І роблять вже на чергуваннях навіть складні операції, вже не треба їм вже завідуючу. Не потрібно завідуючу. А як завідуєш Ярослав Васильович, куди останній раз був у відпустці? Складне питання. Справа в тому, що в мене на сьогоднішній день 5 або 6 відпусток не використане. Ну так, бачите, ну, люблю цю роботу. Але бувають моменти, що хочеться все кинути і десь, як то кажуть, поїхати десь, відпочити, забути за все, окрім домашнього цього затишку. Чи все ж таки щось тягне назад? Ви знаєте, я, щоб не помилитися, я, напевно, з дружиною і з дітьми разом відпочивав останній раз, ну, мається, ну, що сім'я, останній раз, напевно, років 8 тому. Може, більше. Я чесно вам кажу, я просто вже не пригадую. Ну, бачите, трошки матеріальна сторона, чесно кажучи, да, звичайно, стримувала, розумієте, тому що це треба було мати великі кошти. Зарплати, самі розумієте, у лікарів і на сьогоднішній день вони не є високі, хоча держава всюди декларує це, але все одно вони залишаються низькими. Так що повноцінного відпочинку, як такого, в мене практично останні роки не було. Ну, ви, окрім того всього, ви собі нещодавно взяли такий ще один менінгіт на голову, якщо можна так сказати. Ви стали депутатом Калузької міської ради. Наскільки мені відомо, ви вперше стали депутатом. І так само, що вас спонукало піти ще в політику? Ви знаєте, сказати, що я пішов в політику, я сам не можу сказати цього. І не буду цього говорити, тому що я і по сьогоднішній день принципово вважаю, що лікар повинен бути аполітичний. Хоча, вернувшись до Ахтирки, можу згадати, що як я тільки повернувся тоді з Чорнобиля, до мене підійшов секретар патронізації Центральної райлікарні, каже, пиши заяву, ми тебе вже приймаємо в партію. Каже, стоп, каже, лікар має бути аполітичний. І я і на сьогоднішній день не є членом партії. Я пройшов по, як мажоритарщик по першій виборчій дільниці в Калуші. І
перед ну, своєю ніби передвиборній програмі я сказав одне єдине. Я йду в міську раду тільки для того, щоб покращити медичне обслуговування калушан в нашій центральній районній лікарні. Просто це інструмент, який, можливо, трошки і дасть мені змогу дійсно покращити надання медичної допомоги. Ну, якщо ви бачили і знаєте... Ну, вже вдалося зробити якісь перші кроки за такий короткий термін. Так, правда? Треба дякувати безпосередньо міській владі. Ну, зрозуміло, що це не секрет, що не в першу чергу це Ігорю Степановичу Насалику, тому що без цього... То, що в нас зараз робиться в медицині в центральній районній лікарні, без нього цього би не було. Бо все-таки, як би там не було, розумієте, от ті останні роки, які ми були, влада трошки, ну, будемо так казати, міська і районна, я розумію, що воно декларувалося, медицина, але фінансування коштів все одно не вистачало. Розумієте, їх не може вистачати по великому рахунку, але чогось кардинального в медицині зроблено не було. Тільки з приходом Ігоря Степановича Насалика, все-таки зараз почалися у нас в медицині кардинальні зміни. Є чудове обладнання, є у нас чудові фахівці, є у нас... Зокрема, у хірургії що змінилося у відділі? Ну, по-перше, нове обладнання якесь є, чи є нове обладнання, чи в планах щось? По-перше, ну, сама операційна наша була зовсім іншого вигляду. Абсолютно вірно. Те, що було побудовано в цій лікарні з 84-го року, коли вона введена в експлуатацію, і на сьогоднішній день це і небо, і земля. Це нові операційні столи, нові операційні лампи, ну, повністю ремонт операційний, це зовсім інакші умови праці хірурга, зовсім. Значить, ще з 2005 року, вибачаюся, значить, ми почали займатися малоінвазивними операціями, це треба завдячити Сергію Анатольовичу Кахну, заслуженому лікарю України, бувшому нашому обласному хірургу, який прийшов у 2005 році до нас в лікарню, і ми почали проводити малоінвазивні оперативні втручання. Ми отримали зараз нову лапароскопічну стойку, це так називається, фірми «Олімпус», це потужний апарат, ми ним працюємо. Ми отримали, починаємо працювати апарат для лазерного, як вам пояснити правильно, для лазерного венекзережу. Тобто, це... Ви на хлопський розум. Що ним роблять тим апаратом? Лазером вени будемо забирати. Зрозуміло. Це в світі визнана методика, і це так само називається малоінвазивні технології, тобто хворому не треба там 10-15-20 днів бути в стаціонарі, 2-3 дні, і хворий після таких операцій виписується з стаціонару і йде. Тобто вже нашим калузьким пацієнтам не потрібно шукати з такими діагнозами, там, Іванов Франківський, інші міста, абсолютно, це все є абсолютно на даний час абсолютно у місті. Ендоскопічну технологію, ендоскопічну апаратуру ми отримали і будемо далі розвиватися. Ну, наші шановні лікарі-ендоскопісти, так мовити, підуть вперед, і ми разом з ними. Ну, є, напрацювання є. Я думаю, ще раз кажу, що треба просто завдячити Ігорю Степановичу Насалику, що він це зробив. Рахуйте, що ми зараз абсолютно повністю безкоштовно забезпечуємо хворих медикаментами, як би там не було. Тому що це для любого хворого пенсіонер, не пенсіонер, вибачайте, бомж, не бомж, це не має значення. А раніше, якби там не було хворі, купував в лікарні практично. Це не тільки в нас, це по Україні. Це в цілій державі, на жаль, така ситуація, що хворий змушений купувати. Враховуючи мізерні пенсії і стан здоров'я, особливо старшого віку, розумієте, це ж для них катастрофа. До речі, ми коли були в минулому році в Вінниці на з'їзді хірургів України, в складі нашої делегації, нашої Івано-Франківської області, Нам просто не вірили, що в нас таке може бути. Але після Вінниці одні приїхали, другі приїхали, подивилися, каже, так, каже, треба їхати до вас вчитись. А я кажу, не до нас в хірургію вчитися, ви владу прийшліть до влади, хай вона повчиться, як треба робити.
Мудро сказано, Ярослав Васильович, хватає сили, натхнення, наснаги ще до роботи? Ой, хочеться робити. Хочеться. Люблю я. Люблю я хірургію як свою жінку. Це друга жінка. Хірургія теж вона. Ні, ви, можливо, не так. Друга жінка, але дружину люблю і то не можу лишити, так? Хірургію, 100%. Хірургію не можу покинути. Спортом? Які справи спортом? Ну, на жаль, від враховуючи специфіку просто роботи хірурга, і чергового хірурга, і нічні чергування, ну, а тепер, як і посаду завідуючого, активними заняттями спортом припинив займатися. Ну, так виходить просто. Не завжди вдається знайти час, бо є непланові ситуації. Розумієте? Але була спартакіада серед медпрацівників, виступала. Ну, можливо, десь зараз і буде до Дня медика. Думаю, що буде. Будете приймати участь? Як граючий тренер. Як граючий тренер. Зрозуміло. Ярослав Васильович, ми будемо завершувати нашу передачу, але хотілося б, щоб ви на завершення... От про лікарів дуже багато ходить анекдотів, веселих, смішних анекдотів, деколи і правдивих, тому що звідки, кажуть, анекдот взявся з життя, так чи ні? Є у вас свій один улюблений? Знаєте, просто на думку зараз, ну, всі так, ну, не можу пригадати всіх. Знаю анекдоти, люблю їх і слухати, і розповідати однозначно. Ну, хочете, я вам розповім останній анекдот, який я почув недавно, хоча він не відноситься до хірургії, але відноситься до медицини. Приходить комісія в психлікарню і питає лікарів, скажіть, будь ласка, якими критеріями ви оперуєте, коли вважаєте, що ваш пацієнт вже здоровий, тобто ви його можете виписати. Ну, вони стоять, дивляться на цю комісію і кажуть, а у нас, каже, простий засіб. Каже, ми беремо ванну, наливаємо туди холодну воду, даємо хворим кому ложку, кому горнятку, ставимо ложку, горнятку, прошу дуже вичерпайте ванну. Комісія каже, звичайно, каже, що той, хто вичерпає горнятком, той і скорше піде додому. Вони кажуть, ні, каже, ми виписуємо тих, то корок з ванни витягне. Браво, браво. Що ви хотіли побажати калушанам, та не тільки мешканцям Калуша, усім нашим телеглядачам, хто сьогодні зараз нас бачить? Ви знаєте, я в першу чергу просто як лікар, ну, хочу всім калушанам, мешканцям Калушеві району, однозначно, та всім людям, в першу чергу побажати доброго здоров'я. З приводу цього я хочу просто звернутися до вас всіх і сказати одну просту істину. На жаль, у нас так є, ну, воно є так і по сьогоднішній день, що люди пізно звертаються до нас за допомогою. Розумієте? У нас в хірургії інколи кожна година грає велику-велику роль. Коли ти вчасно прооперував хворого, а коли пізно він прийшов, є дренажі, є перитоніти, це вже вихід стану здоров'я зовсім інакше. Тому хочу вам до вас всіх звернутися. Своєчасно звертайтеся. Звертайтеся до тих людей, які на те вчилися, кому ви довіряєте. Тому що питаєш хворого, чому ви так пізно звернулися, а я думав, а мені сусідка сказала, чи сусід. Розумієте? Ви маєте зараз всі право вибору, згідно чинного законодавства, лікуючого лікаря, лікувальної установи. Тому приходьте. Я не думаю, що вам хтось з лікарів відмовив в консультації чи в огляді. Тобто вчасно, щоб було обстеження, щоб вчасно, якщо в разі було виявлено. Щоб ми могли своєчасно, кваліфіковано, адекватно надати медичну допомогу. У нас зараз це все є. За цим питання не стоїть. Питання стоїть довіри лікар-пацієнт. Все. Якщо ви довіряєте лікарю, даному лікарю, прошу дуже. Ви не довіряєте, ви можете звернутися до когось іншого. Це є ваше приватне, він чи не приватний, це є ваша особиста справа. Тому в першу чергу, шановні телеглядачі, будьте здорові. Ярослав Васильович, відповідно, я дозволю від імені всіх телеглядачів те саме побажати вам всього найкращого і в першу чергу здоров'я, ще довгих років праці на такій нелегкій ниві.
такому шляху допомоги людям. Тому що, як би, що би не казали за лікарів, різні відгуки є, це нема чого гріха таїти, але все ж таки це людина, яка рятує життя, людина, яка рятує здоров'я. Я маю на увазі лікар. Ще раз вам дякую. Дякую вам. Здоров'я вам, всього найкращого. Дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що гостем нашої сьогоднішньої передачі «Знайомі незнайомці» був завідуючий хірургічним відділенням Калузької центральної районної лікарні Ярослав Васильович Кущак. На все добре.